Громадяни мають право збиратися мирно, без зброї і проводити збори, мітинги, походи і демонстрації. Стаття 39 Конституції України. Визнається право на мирні збори. Користуванням цим правом не підлягає ніяким обмеженням, окрім тих, які накладаються відповідно до закону. Зупинити свавілля судів та міліції допоможе закон про свободу мирних зібрань. Закон має встановити мінімальний термін для подачі повідомлення про зібрання – не більше 48 годин. Взята норма в деяких країнах – це 5 діб, в деяких – 2 тижні. Ми взяли норму 2 доби завчасно для того, щоб особливо ті масові заходи, які можуть мати як прихильників, ну, наприклад, якась проблема, має прихильників і опонентів, які можуть в один час сходитись в одному місці, то для того треба забезпечити правопорядок, треба убезпечити їх від зіткнень. І для того треба підготуватися, в тому числі правоохоронним органам. Нагадаю, законопроект про мирні зібрання передбачає не менше, ніж за 2 доби повідомляти про намір провести акцію протесту. За цей час суд може накласти заборону на проведення акції. За статистикою, 90% судових справ щодо проведення мітингів закінчуються забороною на зібрання.